Привіт, друзі! Сьогодні наша історія про правильне харчування. Бо хоче, щоб ми були здоровими. Для цього він створив різноманіття фруктів та овочів, щоб ми могли правильно харчуватися. Деякі тварини можуть навчити нас здорового способу життя. Одна з таких тварин – нічний крилан. Ця тварина схожа на кажана, але дещо відрізняється від нього – зовнішнім виглядом та поведінкою. Улюблені ласощі криланів – м'яка частина фруктів та їхній сік. Повисне ось так тварина догори ногами на гілці, дотягнеться до банана і схопить його передніми лапами. Так ось і висить і жує улюблену їжу. А ще нічні крилани п'ють багато-багато води. Якщо ти запропонуєш цій тварині тістечко чи морозиво, вона навряд чи погодиться його прийняти. Адже солодощі не є корисні для здоров'я. А ось від фруктів він ніколи не відмовиться. Вчися правильно харчуватися, щоб добре себе почувати. Їж більше фруктів, овочів, зелені та каш. Тоді ти будеш здоровим, сильним та рухливим. А чи знаєш ти, нічних криланів також називають крилатими собаками за схожість мордочки крилана з собакою. На сьогоднішній день вірш такий. І сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так, записано в книзі Буття, 1 розділ, 11 вірш.